знаходимося біля живої огорожі стої Брабант. Це один з найкращих сортів для створення щільного, стриженого, такого формованого живоплоту. А в руках у мене Tuya Kings of Brabant, нова покращена версія з більш насиченим зеленим кольором хвої та густішою кроною. Виростає Tuya Kings of Brabant за рік, дає річний приріст приблизно 50 см. І крок посадки в живоплоті ми рекомендуємо кожні 60 см. Саджанців в такому розмірі у нас залишилось небагато, тож якщо бажаєте придбати, поспішайте.